24, 25 років. Щодня поруч з вами. Щодня працюємо для вас. Наша режисер Наталія Янус попросила сказати три речення про роботу операторів. Три речення. Оператори в нас сильні, тому що вони носять важку камеру і всякі штуки. Оператори в нас, як бачите, стильні, а ще веселі і люблять свою роботу. Я – це ТВ4.